Доброго ранку на 12-му каналі. В ефірі «Ранок Лайв». І я радий вам сказати, що сьогодні п'ятниця на календарі. І можна сказати, що до вихідних залишилися лічені години. А ось генеральний спонсор цього шоу – це торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все і для кожного. Сьогодні одразу на початку анонсую, що до мене завітають гості, які будуть організовувати вже у грудні у Луцьку дуже фешенебельну подію, на яку точно варто піти. А що чекатиме гостей і які сюрпризи ще підготували в рамках цього проєкту, далі протягом ефіру не пропустіть цю розмову. Але перед тим, як ми розпочнемо, розкажу ще те, що можна сьогодні відзначати. Ось найперше – це те, що я нарешті дочекався. Це Всесвітній день чоловіків. Тобто не лише жінки святкують. Мета свята – це привернути увагу до гендерної дискримінації чоловіків при визначенні їхньої важливості в ролі родини і вихованні дітей. Тож це важливо, і я вітаю усіх чоловіків із нашим з вами святом. Також сьогодні Всесвітній день запобігання насильства над дітьми. Це теж варто пам'ятати, і відзначається воно неодноразово і в Україні, не лише у світі цей день. Також сьогодні день працівників Гідрометеорологічної служби України. На жаль, ми на них часто нарікаємо, тому що нібито не такий прогноз погоди побачили у себе в смартфоні, але вони щодня працюють, і працюють насправді дуже багато. Адже протягом року вони роблять близько 275 тисяч різноманітних прогнозів і попереджень щодо погоди на території України. Окрім того, сьогодні і день скловиробника. Це теж важливо, адже скло є в кожній із наших домівок. Скло ми використовуємо в пляшках, в автівках і багато де. І саме сьогодні професійний день людей, які вміють це скло робити. Також сьогодні день жінок-підприємець. Їх насправді дуже багато, і якщо взяти дрібний бізнес, то мені здається, що жінки вже давним-давно випередили чоловіків у цьому питанні. Також сьогодні, от дуже вже, мені здається, важливе свято, тому що воно має назву «Всесвітній день туалету». Всі ми відвідуємо таку кімнату у себе вдома, і це є дуже важливо для нашої життєдіяльності. І взагалі, якщо взяти статистику, то в середньому людина витрачає близько 3 місяців свого життя на перебування в туалеті. І якщо ви думаєте, що ось вбиральня сама по собі є досить таки брудним місцем, особливо громадська, то дуже помиляєтеся. Тому що виявляється, що на мобільному телефоні може бути до 18 разів більше бактерій, ніж у будь-якому туалеті, чи там туалетної ручки, чи щось подібне. А офісний стіл, за яким ми з вами працюємо, там десь може трошки над ним їмо, чи ще щось подібне, взагалі в 400 разів брудніший за вбиральню. Тож не варто боятися таких речей, а краще поприбрати десь поблизу себе, і я тепер думаю, варто протерти і свій смартфон. Ну і на сам кінець. Сьогодні міжнародний день під назвою «Вдалого дня». Чого я вам і бажаю. А зараз дивимося гороскоп, подивимося, чи підтвердиться це свято на практиці. І після чого повертаємося вже до розмови у студію, аби поговорити про моду. Овен. Сьогодні буде надзвичайно вдалий день для відпочинку. Попри роботу, вам вдасться не лише викроїти достатньо часу для себе, а й виконати все заплановане. Телець. Тельців сьогодні очікує надзвичайно багато марудної та нудної роботи, тож запасіться терпінням. Утім, робочий день пролетить надзвичайно швидко для вас. Близнюки. Сьогодні на близнюків очікує низка несподіванок. Деякі з них будуть не надто позитивними, але засмучуватися не слід. Приймайте всі виклики долі з упевненістю в собі. Рак. Ракам зорі рекомендують сьогодні максимально відпочити. Ви завалили себе купою завдань, що не дозволяє вам сповна розслабитися. Лев. Левам слід нарешті набратися сил і терпіння для нових звершень. Це життєво необхідно, адже ви протягом останніх кількох днів надто розслабилися. Діва. У цей день зорі рекомендують дівам зосередитися на особистому житті. Варто змінити баланс між роботою та особистим на користь останнього. Терези.
День для терезів буде легким, і ви на це заслужили. Спробуйте сьогодні відкласти в сторону всі гаджети. Натомість зорі рекомендують взятися за прочитання хорошої та якісної літератури. Скорпіон. Скорпіонам зорі рекомендують навчитися розставляти пріоритети, аби ви мали достатньо часу не лише для роботи, а й для рідних. Спробуйте сьогодні відмовитися від соцмереж, адже вони забирають у вас надто багато часу. Стрілець. Зорі рекомендують сьогодні нарешті взятися за своє фізичне здоров'я. Ясна річ, що бігти у фітнес-клуб не варто, а от від ранкової зарядки та вечірньої пробіжки відмовлятися не слід. Козиріг. Козироги переживають бентежний період, але мало хто знає, що у них насправді на душі. Не варто забувати про вашу сім'ю, яка може хвилюватися за вас. Водолій. Для водоліїв день буде цікавим. Багато спостережень, спілкування і ідей, які закрутять голову. Найкраще поєднувати творчість з логічним мисленням. Риби. День пов'язаний зі змінами. Ритм дня буде нестабільним. Ранок може здатися вам швидким і метушливим, а вечір більш розміреним. Стиль і мода – це вічні теми, які ніколи не тліють і завжди є актуальними. Тому вже незабаром у Луцьку відбудеться подія під назвою «Fashion and Art» від проєкту «West Fashion Days». Про що саме ця подія, детальніше у студії вже готові розповісти мої гості. Це Руслана Моклиця, організаторка, та Наталія Ісаєва, організаторка і дизайнерка, ще, яка обов'язково представить, напевно, колекцію, там, якщо я не помиляюсь. Обов'язково не помиляєтесь, але... Три акценти події, на яких хочеться наголосити. Ну, перше всім, доброго ранку. Раді вітати вас в цій студії. Дякуємо за запрошення. Отже, про події. Приходьте ще. Прийдемо обов'язково. Але це в кінці потрібно говорити. Ага, заплутався вже з цим всім ефіром. Взагалі, от найперше питання, яке хочеться запитати, це от про вашу подію, коли читав в інтернеті, то є інформація, що ви намагаєтесь об'єднати моду і мистецтво. В моєму розумінні завжди мода – це і вже було мистецтво. Але як ви, от яку колаборацію ви хочете створити в результаті? Ви дуже праві. Ми хочемо заакцентувати, тому розділяємо ці два поняття. А якщо ще більш об'єднати, то це культура в загальному форматі. Так? Наша ключова комунікація – це про сучасну моду та мистецтво. І однією з місій взагалі глобальної діяльності ми для себе беремо – це формування чіткої ідентичності сучасної української моди та мистецтва. Так, через те, що якщо уявимо, наприклад, моду світову, і скажімо там, італійська мода, так, відразу в нас асоціації, певні цінності, певні атрибути, певні акценти. Так, наприклад, мода Нью-Йорка, відразу в нас картинка в голові змінюється. Так? Ну, не сплутаєш. Так? Якщо одну говоримо про скандинавську моду, так, там чіткі лінії, силуети, стронг, в тому числі, так, ну, теж свої акценти, так, про Францію, Париж, ну, однозначно. І хочу сказати, що сучасна українська мода, вона формується, як і формуємось ми. Це надбання не одного десятиріччя, але хочеться, щоб у нас формувалася ця чітка ідентичність, оскільки на даний момент ми в суспільстві можемо читати чіткі цінності нашого суспільства, про що ми комунікуємо, що для нас важливо. І це є відображення в мистецтві, в сучасному мистецтві, через те, що про що сучасне мистецтво? Як правило, сучасне мистецтво, воно і відображає суспільні думки, суспільні цінності і так далі, тому подібне. Але якщо говорити про українську моду, про український стиль, ну от ви називали багато країн, я собі уявляв там шапки, уявляв ось ці такі невеличкі головні убори для жінок у Франції, а в Україні це що, спортивні костюми? Ну, дивіться, я би не сказала, можливо, це певний такий акцент нашого сьогодення, пов'язаного з певними, не хочу вслух називати, щоб цю тему не підтримувати,
отримувати перипетії з, називаємо, станом, який опікується нашим здоров'ям, так, і тому ми десь пішли в таку зручність. Щоб на повсякдень, да, було комфортно було людині комфортно. Знаходитися у одязі, як в другій своїй шкірі. Але зрештою, однією з цінностей ми можемо для себе виділити це колосальне відчуття свободи наших, якби, тих людей, які нас оточують. Так? Тобто це ключова цінність, тому, можливо, і така зручність в одязі, вона має місце бути притаманною. Так? Але ми детальніше зараз ще поговоримо взагалі про ті колекції, які ви будете представляти, будуть представляти інші і молоді дизайнери, в тому числі на заході Fashion and Art, тому що, ну, це я так пожартував, звісно, про спортивні костюми, але ми ж розуміємо, що на вулиці багато українців саме так і вдягаються. Я знаю, що ви гарно жартуєте. Дякую вам дуже. Пані Руслана, не лише про моду йтиметься мова, про що ще буде? Мається на увазі, що це така колаборація з різними напрямами мистецтва. Тобто ми говоримо не тільки про моду, про дизайн, ми говоримо ще про музику, говоримо про театр, говоримо про якісь перформанси, якісь постановки. Ну і плюс, відповідно, і обов'язково це є освітній такий момент, тому що, ну, хто формує взагалі бачення і сприйняття моди і стилю в Україні? Ну, молодь наша і формує. Тому що, якщо ми говоримо про українську ідентичність, це, ну, окей, вишиванка – це гарно, її можна просто подати по-різному, насправді. Можливо, шаровари, як спортивні костюми, теж вийдуть в моду. Просто переформація цього бачення, от якраз ми її маємо і формувати. Театр. Ну, я вже поступово. Okay. Театр безпосередньо. Що буде от в цьому напрямку під час заходу? До речі, ми не сказали, коли це буде. Це буде в грудні 10-го грудня. 10-го-12-го, так. Ну, я скажу так, що все потрішки і все дуже поступово. Тобто, якщо ми беремо першу подію, так як в нас буде це не одна подія, і ми забули взагалі про Best Fashion and Art, а ми будемо кожного разу розкривати один з видів мистецтва. І у різних локаціях, звичайно. Звичайно. Відкрию секрет, ми плануємо проводити подію не лише в Луцьку, але у Львові, Рівному, можливо, в Тернополі, через те, що у нас є партнери. Це, я так розумію, вже плани на майбутнє. Плани на майбутнє. Деякі колаборації в нас вже відбувались, і насправді це кайфова взаємодія з гарними результатами. І уявляєте, коли ініціюєш і реалізуєш одну ідею, в тебе потім з'являється ще 10 ідей більш масово. Тому в таких командах творчих, де люди в першу чергу мають бажання реалізувати ідею, і вже там іншими моментами, якась там і бізнес-складова, чи там не бізнес-складова, соціальна, або формування якоїсь там впізнаваності певного проекту. Але ключове – це все-таки спільність мотивації навколо ідеї. Так? І це величезне задоволення працювати з такими людьми. А я все, знову ж таки, про видовище, так би мовити, хліба і видовищ, про музику. Теж буде музичний якийсь перформанс, можливо, Руслана знову заспіває? Ну, звісно, так як це буде перша подія, яку ми спільно з Наталкою організовуємо в рамках нашої співпраці Best Fashion and Art, то я обов'язково буду співати з моїм проєктом, який називається Lake Sherry. Це є лаунч-програма на відомі композиції світові, сучасні вже, скажімо так, недавно забуті старі, але відновлені під іншим ракурсом. От. І от музичний перформанс буде від Lake Sherry. Я як вокалістка буду виступати. Ще ви згадували і про освітню частину цього матеріалу. Це от планується лекція, якась своєрідна психологічна, наскільки я розумію. Розкажіть про це детальніше, що можна буде цікавого почути. Перед цим я зорієнтую, що буде три ключових акценти на цій події. Так, як ви вже сказали, лекція поєднана із власне перформансом дефіле моделей. Це буде не типове дефіле, так, а воно буде більш інтерактивне. Нам дуже важливо, щоб все-таки в людей максимально лишились враження, емоції і правильні акценти. І через те ми трансформуємо класичне дефіле до деяких от інших там моментів
постановки. Так? Другий акцент – це нетворкінг через те, що люди, які приходять, так, вони є особистостями, тобто на наші події, так, досить цікавими особистостями. І ми забезпечимо, це поки така секретний момент, секретний хід, але ми забезпечимо можливість познайомитись по максимуму наших гостей і отримати нові контакти, нових друзів, нові такі досить цікаві знайомства. І третій, скажімо так, намітимо доріжки, якими можна піти у співпраці між гостями нашого дійства. Тобто, щоб вони знайшли один одного і знайшли спільні точки дотику. От. Ну, можливо, професійні, можливо, там дружні і так далі. Будемо раді, якщо народяться якісь додаткові колаборації. І от, власне, про таку освітню складову. Кожен бренд вкладає в свою колекцію і в своє позиціонування певні цінності. Так? Ці цінності відповідають певній цільовій аудиторії, певному клієнту. І ми, коли підбираємо одяг зранку, думаю, ви теж цим керуєтесь, ви керуєтесь вашими відчуттями, вашим настроєм, так, іншою мірою навіть своїм складом характеру і стилем життя. Тобто одяг – це є така річ, якою ми говоримо зовнішньому світу, як спосіб комунікації, інструмент комунікації про те, які ми є всередині. І от, власне, до цієї події ми долучаємо експерта-психолога, який, базуючись на своїй неоднорічній практиці, поділиться з нами прикладними такими своїми дослідженнями практичними, от, власне, яким чином ми можемо комунікувати про внутрішнє, зовні і про що це говорить. Так? І для прикладу в нас буде три колекції дизайнерів, молодих українських дизайнерів, і під час дефіле вона буде акцентувати, так, про що комунікація, які особистості підходить, так, що це за особистість, яка носить такий одяг, і таким чином людина зможе отримати якісь акценти про себе, трансформувати це через себе і піти з певними роздумами, думками, трансформаційними в тому числі на майбутнє, з розумінням того, а хто я є, так, і з запитаннями, можливо, мені щось потрібно змінити. Ну, хто я знаю, а от це чи круто. Дозволить ця лекція розпізнавати людину от за тим, як вона сьогодні вдяглася? Наприклад, я вдягаю чорний колір, коли в мене немає настрою. От, чи можна буде щось подібне розрізняти після лекції? Можна буде. Єдине, я б навіть сказала так, якщо ви вдягнете чорний піджак, то це буде один ваш показувати настрій. Якщо ви вдягнете чорну спідницю, так, Богдана, це 100% каже, в якому настрій ви сьогодні. В дуже вільному. Є. Боже, вільному. Щоб, дуже синхронно звучить. Про молодих дизайнерів. Теж цікаво почути, які нові ім'я, можливо, ми побачимо за підтримки, я так розумію, Наталі. Вже бренди, які полюбились в місті Луцьку, але я їх вважаю, скажімо, бренди, які роблять перші кроки, і саме золоте майбутнє в них все-таки попереду. Це є Залєсова бренд, Олеся Цюх і Intention. І зараз ми ще ведемо деякі перемовини з молодими дизайнерами. Можливо, ми відкриємо ще плюс одне-два імені саме на цій події. Я знаю, що ви раніше вже от розглядали інших молодих дизайнерів, так, і спостерігали за їхньою творчістю. От, так, як ви відбираєте ось цих одного-двох, які будуть все ж таки представляти власні колекції на події? Дуже важливо, щоб читався, знаєте, такий, от як в художника почерк, так, або в письменника. Навіть якщо це молодий і нікому не відомий, але дуже важливо, щоб читався його автентичний авторський почерк, так, для того, щоб ті речі, які представлені, були в єдиній концепції. Дуже важливо, щоб людина чітко розуміла ті цінності, які вона закладає, і ту думку, яку вона транслює в зовнішній світ. Тоді і ми зможемо якісно представити ту цінність, яку вона доносить зовнішньому світу.
Зрозуміло. Ну і мода, ви вже, напевно, згадували в інтерв'ю, якщо не помиляюся, це і бізнес в тому числі. Чи можна буде придбати собі щось новеньке, як варіант? І піти не лише з роздумами про те, хто є я, а і вже в новому одязі. Так, ми передбачаємо таку, так би мовити, опцію. Буде діючий шоурум, і в нас буде період в процесі самої події, коли в нас буде такий нетворкінг і вільні комунікації, ті, кому меншою мірою захочеться вступати в комунікацію і формувати нові контакти, вони зможуть долучитися до шоуруму, де будуть представлені самі свіжі акценти в одязі тих дизайнерів, які будуть. Ну і це дуже класно. Ти приходиш на подію в одному образі, а виходиш в іншому образі. І хочу сказати, ви насправді озвучили дуже важливу тему через те, що творчість творчістю, але якщо не ставити собі якоїсь бізнес-складової, то творчість на якомусь етапі може закінчитись, так, і в людини найталановитіше може там трапитись розчарування і так далі, тому подібне. Тому ми вбачаємо, що таку соціальну місію цих проєктів, як дати можливість стартувати не лише от в творчому форматі і часто густо потішити своє его, да, що я чогось вартий, отримати свої аплодисменти. Ну і це, але, в принципі, і освітній якийсь теж момент, тому що вміння правильно розподіляти свій час, правильно розставляти акценти, де є самоствердження, де є заробіток, грубо кажучи, і якась економічна освіченість, це теж дуже важливо. Я зрозумів. Тобто за допомогою комунікації молоді дизайнери зможуть щось і собі продати свою колекцію і вже бачити ці речі на конкретних людях. Ключовий момент, так, це ми сприймаємо це як площадку, де молоді дизайнери можуть заявити про себе, знайти свою цільову аудиторію, закохати в себе, так, зробити коннект своєї цільової аудиторії і як наслідок формувати бізнес-складову. Ми вже з вами багато поговорили про фешн-арт, який відбудеться 10-12 грудня у Луцьку, але найважливіше питання все ж таки, де і як потрапити? Де це буде? Руслана. Ну, насправді, ми б хотіли так, знаєте, трішечки потримати це ж інтригу. Інтригу, так, тому що, по-перше, наразі ведемо перемовини. Ну, дуже важливо обрати місце, обрати час і обрати тих людей, які будуть в команді, так? Тому з командою ми визначилися, з часом, датою ми вже визначилися, а от якраз про місце ми б хотіли трішечки залишити це в таємниці, в маленькому секреті. Буквально до понеділка. Де можна буде всі деталі згодом дізнатися, аби не прогавити? Ключова публікація, яка буде в максимальному доступі на сторінці West Fashion Days в Фейсбуці, в соціальних мережах. Зокрема, ця мережа нам дозволяє робити формат події, до якої ми будемо долучати до анонсів максимально широку аудиторію. Тому заходьте на сторінку і в понеділок вже буде анонсована подія зі всіма акцентами і умовами, яким чином до нас потрапить. Ну, а ми з нашими глядачами дізналися про це першими. І дякую вам, що розповіли якомога більше про подію. І сподіваюся, що завітає на неї дуже багато людей. Адже сподіваємося, і ви завітаєте до нас також. Можливо. Напрямків дуже багато. І музика, і стиль, і мода, і театр, і все це об'єднано. Ну, і окрім того, ще й комунікації між людьми, адже це дуже важливо у нас час. Дякую вам, що завітали. Бажаю вам успіху у цьому проєкті і в усіх наступних. Можливо, побачимося незабаром знову. Обов'язково. А ось далі в нашому ефірі рубрика «Кіно 12D». Давайте подивимося, які фільми йтимуть у кінотеатрах вже цих вихідних. Затуманені безкраї поля та гори Ісландії стали затишною домівкою для мовчазної бездітної пари. Марія та Інвар живуть на віддаленій фермі та розводять овець. Подружжя втратило новонароджену доньку і ніяк не може оговтатися. Аби переживати спільне горе, їм не потрібні розмови. Здебільшого ці двоє мовчать. Навіть коли одна вівця замість звичайного ягняти народила дивну істоту, зайвих розмов не було. Марія одразу вирішила, що вирощуватиме це створіння як свою дитину.
Драма та жахи «Агнець» знята у копродукції Ісландії, Швеції та Польщі. Події наступного фільму розгортаються у невеличкому містечку. Шкільна вчителька Джулія Медоуз помітила щось недобре в поведінці одного з учнів. У його будинку явно коїться щось страшне, проте хлопчик не поспішає ділитися цим із кимось. Єдине, що вказує на негаразди, це дивні малюнки та оповідання дитини. Джулія просить свого брата, шерифа Пола, допомогти розібратися у дивацтвах хлопчика. Те, що вони побачать у помешканні школяра, назавжди змінить їх уявлення про обсяг зла у нашому світі. Детективний фільм жахів «Ненаситний» знято за мотивами оповідання Ніка Антоші «Тихий хлопчик». Твір було опубліковано у онлайн-журналі «Генріка». Далі стрічка про Едмонда, який увесь час проводить у відрядженнях. Власне, це і стало причиною його розлучення. Колишня дружина Джоан сама виховує їхнього 7-річного сина Ітана. Чергову робочу поїздку Едмонда перервав телефонний дзвінок. Його син зник із табору відпочинку. Після нетривалих пошуків поліція припиняє розслідування, тож розгублений батько сам починає шукати сина. Мисливці на привидів знову на екранах. Мати-одиначка разом зі своїми сином та донькою повертаються додому у невеличке місто. Поступово вони дізнаються усе більше про секрети цього міста та про те, ким вони є насправді. Фантастичний комедійний фільм жахів «Мисливці на привидів» з того світу має стати продовженням перших двох фільмів франшизи, що вийшли у 1984 та 1989 роках. Генеральний спонсор цього шоу – це торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – все і для кожного. Попереду вихідні, і це чудова можливість як мінімум сходити за покупками або ж просто трохи відпочити і розважитися, чого я вам, звісно, і бажаю. А поки кажу до зустрічі, будьте щасливі та завжди бадьорі!